Неділя 23 червня 2024 рік. На годиннику 8:30. Йдемо з вами в ліс. От. Йдемо в ліс на пошуки грибочків. Все мокре під ногами. Дощ лив цілу ніч. І увесь ранок, буквально півгодини назад, зупинився. От. Йдемо сьогодні у ліс, і основною ціллю у нас сьогодні будуть не білі гриби, а підемо, спробуємо пошукати лисички. От. Підемо в той ліс, де ми декілька походів назад знайшли лисички. Правда, трохи далеко, але хочеться лисичок підзбирати. Вони хоча б чисті на даний момент, бо остальні гриби всі були червиві. Ну як червиві? Багато приходиться викидати, перебирати, але щось з того і лишається. Але лисичка у нас доволі смачний і цінний гриб, тому сьогодні ризикнемо, підемо, попробуємо їх пошукати, підзбирати. Ну а що з того всього вийде, звичайно, лишаємось на каналі, дивимося, поки сьогодні буде у нас великий, пройдемо доволі багато лісу. Ну що, гайда на грибні пригоди. Друзі, зайшов у ліс, а в лісі так класно, так свіжо. Не можу передати словами, після тої спеки в лісі просто красота. Все мокре, все капає, свіженько. Вообще благодать. Під ногами мокро, ну в такому лісі хочеться і бути, я вам скажу. І може якісь гриби полізли, тим дивитися. Так, глядачі, я таки ніде не зупинявся, зразу вирішив йти в цей ліс, де ми з вами збирали лисички. Ось і на вході, ось така одна здорова голубінка попадає, і там ще одна. Такий вже стан ніякий. Але ми лише тільки зайшли в ліс, вирішив зразу йти сюди на лисички. Так що встигнути, бо то ще передають дощі на сьогодні. Тут такий перекочок на 2-3 години. Так що почнемо звідси і будемо йти вже в сторону села, звісно. А може тут на збирання, не треба буде нікуди йти. Це такий ліс, сюрпризи від нього завжди є. Ну що, дивимося, що з того всього вийде. На вході знайшли вже дві голубінки. Ну, поки що нічого такого, там бачу якийсь гриб, але що за гриб, не знаю, не знаю. Зараз, ні, це якийсь мухомор. Так, мухомор, ну, що, шукаємо лисичку, думаю, може десь вона є. Ну, попередні два рази ми з вами трохи взяли, а що буде сьогодні, не знаю, дивимося. Що, починаємо наш похід? Натягаю на себе куртку. Пройшов купа лісу, а сюди зайшов, комарі ужасні. От, ноги все чисто мокре. Бачите? До коліна оброшені. Ось, плечі мокрі, з дерев паде. І комарі шпілять тут ужасні. Натягаємо курточку. А душно капець, так не охота її натягати. Як не хочу, але мушу. Бо так кусають, що просто не мають бою від них. О, тепер нормально, натягнули куртку. Це все інакше. Вже немає такого доступу. Ну що, глядачі, ось ми і на місцях, і перший гриб у нас на сьогодні. От перед цим ми були, знайшли дві таких нещасних голубінки, але я їх навіть не підіймав. Не лисичка, а гарний білий. Чудовий білий гриб. От, вони тут теж собі люблять рости. Ось, дивіться, який. Опа. Ось такий у нас сьогодні перший, гарний білячок. Ти сам, друже? Мабуть, так, як і всюди по всіх лісах, попадається по одному. Там один. Ну що, один? Добре, ось такий. Йдемо далі. Зараз почистимо. І є перші гриби, за якими ми сюди прийшли. Ось, попадають нам лисички. Правда, небагато. Таких три, тут одна менша. Ось, але... Це добре. На самому початку. Ось тут ще є дві. О. Шукаємо ще. Може ще десь є.
Бачу там ще один білячок. Молоденький, гарний, тому зазирає. Ось він. Ось він собі біля дуба. Накрився листками. І зазирає. Опа. Ось такий молодняк. Ну що, є тут другий білячок. Ну, добре, йдемо далі. Аби не послідний. Бачу я ще декілька лисичок. Ну, що сказати. Лисичка попадається, але слабенько. Слабенько. Не так, як минулого разу. По цих місцях ми йшли. Вони попадали такими купами. Моментом назбирав. Ну, явно сьогодні того вже, мабуть, не буде. Десь бачу ще. Ось, бачите, там дві, там чотири. Тако потрошки. Ну, може, потрошки. І щось візьмемо, сподіваюся, принаймні. Ліс великий, ходити є, де. Але лисичка в ньому не всюди росте. О. Не всюди вона хоче бути. Не знаю чому, має такі собі свої галявини тутка. І все, ще бачу там під березою недалеко. Ще одна зазирає. І все. Тутка ми були минулого разу, попали на таке добряче коло. Ось пропустив, бачите? Пропустив. Ну добре, чистимося, йдемо далі. Думав зразу, що тут таке здалека? Ти думаєш, лізу я в ці хащі. Ну, тут такі два білі, але вже такі підуставші. Не знаю, що ми з них візьмемо. Ну, один ще такий. Шапка буде, другий. Взагалі, жук з'їв на ніц. Цього, напевно, зад кокорень відломав. Лишим, хай їсть. Шапка ще така. Продовжуйте далі. І там бачу я ще одного гарного біляка. Але до нього добратися, звісно. Ось заліз я, дивіться, в які. Ух, він тут не сам, глядачі. Вже бачу двох. Ось який. Гарний. Гарний. Ось він один тутка. Там далі. Не знаю, чи видно, за патиком другий. О. Отакий собі. Отакий. Файний. Ану. Їдемо до наступного. Так, важко йти, бо все мокре. Таке мокре. Капець, за пазуху паде. Не дуже приємне відчуття. А. Але якби був не замітив тих двох попередніх, був би навіть сюди не ліз. Вже заліз. Тих не взяв. Але попали нам ось такі оти. О-ді-ді-ді-ді-ді. А ти подивись, як я тут вивернув. Ух ти, яка ножища. Тобі маєш. А він собі тут такий. Красотон. Що красотон? Файний. Файний. Ну таких два. Варто було сюди залізти. Проситися, правда? Більше немає. Ну зараз я чишу, ще тутка. Позазираю добре. Йдемо далі. Білого більше не бачу, але наступним грибом нам попадає знову лисичка. Ось. Такі добротні. Поодинокі. Такими грубими ніжками. О. Немає минулого разу. Минулого разу попадали кола. Серйозні. Ми попали два місця, рахуйте. І були, набрали майже повну казину. Сьогодні десь там пару, по 5 штук, бачите. Тут ми тоді були, теж знайшли гарне коло. Нема, нема. Та добре, що є те. Йдемо далі. Ух ти, що ти, що ти? Я навіть зразу не повірю своїм очам. А там отакий красень. Глядачі, ви тільки гляньте, який зазирає. Ото він. Ох. Ну, привіт, друже. О, покажись краще. Подивіться, який він. А? Та він такий став. Здоров. Ну, ходи, подивимося ближче. О.
Вот такие гарнюнь нам попадає. Ага. Файний, файний. Оце дивіться, який вже у нас п'ятий чи шостий грибок, походу. І самі такі попадають. Ух. Добротні, немає їх така ж бігаш, але десь там один, але такі гриби варті уваги. Дивіться, він блиститься. Шапка ще в росі від дощу ранішнього. Ну, краса, краса. Чистимо і їдемо далі. Йдемо. Може лисичків немає, але наберемо білих, хто його знає. Вже не дурно йшли, не дурно. Так, друзі, походу я бачу ще одну шапку. Але вона там у другому ряді. Тут по дорозі нам попадаєш такий мухомор. От. Ось такий. Там бачу лисички. Де ми її зразу заберемо. О, дивіться, які гарні. Все підряд попадає. Лисички такі добротні по дорозі. Головне б я зарабіло, а не загубив. Пішу за лисичками перш. Ось. Вони такі дрібоньки, думаю, перше її заберу. Ось така купка. Краса. Йдемо далі, а там білячок зазирає. Молоденький. Гарненький. Ось він. Подивіться, який помпулатик. Замітив я його там. Йшов я ось по тій порядовці. Біля тих дубів шукав. Тому що так глиб в сторону він. Собі тут сидить, зазирає. Ось такий. Краса. Є ще декілька грибочків. Йдемо, тому що... А ні, обманочка. Ну, один. Що тут покрутився. Тут, де ми знайшли білого. Покрутився. І ще дивіться, скільки є лисичок. Тут наш портал. Ось. Класно, правда? А я тут знайшов, був декілька. Пішов тут по колі. Там, де білий. І ще набрав декілька кулаків. Ну, дивіться, яка краса. Краса. Йдемо далі. Чистимо. Бачу я, походу, ще одного білого. Але точно не знаю. Там може з-під листків зазирає. Ну, він. Ось такий. Ну, бачите, поодинокі. Там один, але які гарні. Такі і поодинокі класно збирати, але попадається частіше, чим вчора, наприклад. Ці всі ми грибочки вже пів корзини. За якихось півгодини, може, ми тут ходимо, ми вже набрали скільки. Ну, краса-краса, грибалка в нас сьогодні гарна, нема що казати. Порівняння з тими днями дуже гарна. Ну, до цього явно не встигли. Ось який загнив тут один, походу тут був другий. Не дочекався. А навпроти від цих загнивших, тому під дубом все зграють молодесенькі. Ух. Два білих. Маленькі такі. Подивіться. Такі два малюка. Таке нема що взяти. Хай лишається. Оце тобі, ну. Вже третій раз включаю. Показав вам цих двох малих. Підіймаю голову. Повертаюся. А там, дивіться. Який там зазирає. Один. А за ним далі другий. Оце тобі і біляки. Попали на загнивших, потім на малих, а потім дивіться, який тут. Ух ти! Ось такий. А тому далі. Тут нічого. А тут такий. Ось. Обана. Я поки цього зривав. Бачите? Поки я цього зривав, залишу його біля корзини. Вже хай тут стоїть. А тому далі я замітив ще одного. Вже йду полегоньку. Оце тобі і коло попало. Отак тобі. У лісі буває. Нема. А тут попадаєш і садвіці. Йоки-палки, там оки зогнили. Ось один цей наш. Подивіться, там два коні. Не дочекалися. Цей такий ще. Менш-більш. В нормальному стані. Тут два, дивіться, які. Ух. Ну тут же все. Без шансів. Не дочекалися. Ну краса.
От там далі, йолки-палки, дивіться, що. А далі ще є. Ого. Це щось чимось. А це ми з вами зайшли. Подивіться. Ще один такий. Обана. Ну, не знаю, чи з нього щось буде. Зараз будемо дивитися. Міцький наступний. Ось. Бачите? Ще один такий. Ну, красавець. Просто шайба. Слів нема. Це ще не все. Я поки це зривав, тому ще замітив одного. А там далі бачу ще одного. Капець. Це тобі маєш. Ну, то я не знаю, чи з того щось буде, але цей гарний. Ось. Ну, цей гарний, подивіться тільки. Красота. Такі бочечки. Так, ставимо поки що. Там є ще один. Ось, подивіться, який розмір. Здоровенний грибисько. Ого. Та що тут, на цілу ладоню ось більш. Ну, не знаю, чи з нього щось буде. Він вже почав червивіти. Кав червивіти. Ось, чорніти. Вряд ли, хіба ніжку може заберемо. Зараз подивимось. До нього. Ну, мамонтьонок. Ну, це грибиська. Це гарний рядочок, правда? Ну, правда, завжди треба тут покрутитися. Більше поки що не бачу. Тим ті збираємо докупи. Підемо ще раз. Зараз добряче тут передивимося. Може, ще десь щось пропустили. Ну, що ти? Йой-йой-йой. Ну, все. Файно. Гидки. Хто ходить, той народи. Я все кажу. Ах, це грибаки. Ну, варто було йти більше півгодини до цього місця. І тут за декілька хвилин набрати ось таких грибів. Правда, варто? Ага. От того я люблю йти все всередину в ліс. Не з краю, бо з краю купа народу. Це збирати, але все одно там завжди щось знайдеш. Це без варіантів. Але всередині, в лісі, такі шанси більші. Приходиш, а тут такі сюрпризи. Цього, звісно, вирішив не мучити. Поставимо його тут. І хай собі сіється тут далі. Тут нема вже що ніякий. Але файний, ефектний. Ефектний для зйомки. Беремо, їдемо чистити. Оба! Ой, яка купка. Ще не знаю, чи цей добрий. А цей так якийсь такий ніякий червивий. А, саде. Давайте його так і такого повісимо, та хай стоїть. Бачу там декілька лисичок. І тут такі великі. Тому зазирають. Тут знайшов. 4. Наша корзина далі повна, глядачі, подивіться. Ви бачите, що тут твориться. Одне місце з білими. Попали. Дитські лисички нам ще попадають. Здорові. Бачите? Ось тут 4. Там вони ще є ще одні. Зараз я ті почищу, покажу ті. А, ті забрали. Ось тут каше. І ось такі. Теж такі. Добротного розмірчику. Оця така вже намокла. Трохи. Ось. Ще 4. Ну що, чистим, йдемо далі. Ще трохи походив і виходив я ще одного. Ось. В лісі ось така обстановка. То виходить сонце, то затягає хмари, робиться ніч. На годиннику у нас вже, напевно, десь біля 10-ї години. А ми зараз подивимося з вами. Самому цікаво, та вже година. Ось такий білий нам попав. Ось такий гарненький. Так, а зараз ми глипнемо, що там у нас на годині. Це самому цікаво. О, дивіться, майже вгадав. 20:50. 20:50, то ми не так довго і в лісі. Пішли ми з дому по 8. Не знаю, якось було 15, чи до половини, коротше, 9, десь так. Поки сюди дотьопали. Ну, назбирали дуже швидко. Такі грибаки почали попадати. Один за одним. Краса. Краса. Які полишали, великі, бачили. Не встигли до них таких пару. Мощних. Ну нічого, попадаються менші, йдемо далі. Прийшов я тут на ще одну точку, таку грибну. Знаю, що біляки тут люблять рости біля цього граба. Біля цих двох, перепрошую. Дивлюся, немає. Думаю, немає, то немає. Але потім глиб. Вони все-таки є. Ось, одного тому. Майже з'їли.
шапка одна валяється. А там корінь був, точніше ніжка. О, тому я зразу не замітив. Збоку є ще один, тут такий добрячий. О, ось такий. Ну цей десь був взагалі конкретний. Але ніжку схряцали. Але вірусне місце не підвело. Так що завжди перевіряйте свої місця. Чи є, чи нема, перевіряти треба. Бо завжди там може бути сюрприз. Як завжди, кажуть, йдемо далі, піднявся. Я за ножик хотів чистити ось цього. А там в сторону. Там ще один зазирає. Ось. Ще є один. Я його зразу не замітив. Ось такий. Ого, і та шніжка така здорова. Ось така. Виглядає маленький. А береш і за нього, а там така ножа ще. Вже такий у нас, не знаю, який сьогодні, третій чи четвертий. Клас. Ну що, до гурту? Я далі. І знову лисичка, глядачі. Небагато. Але будемо забирати. Там декілька, там декілька. Ми ж за нею і прийшли. Вийшло так, що набрали білих. Цілу корзину. Ну і є там декілька кулаків лисички. Слабонько, немає її. Так, як було минулими разами. Ось. Але трохи знайшли. Вже не дурно. І білячків файно покосили. Так що чуєчка нині нас не підвела. Корзина вже чудна. От. Ще зараз закидаємо дири. Ну що, зараз ще доходимо до кінця лісу. Полегко йдемо брати курс в сторону дому. Ну, лісами нам ще багато йти. Я думаю, ще нам щось попаде. Так що лишаємося, дивимося. Ну що, глядачі. Трохи небагато за 10 годину ранку. А у лісі парку, дуже парку. Я упрів, мокрий. Вже би скидався з себе геть. Але як я зараз це скину, комарі мене тут заїдять. Ось іменно в цій дубині ужасні комарі. Чи тому, що вчора дощ пішов сильний, і вони тут такі агресивні. От. Ну, я йшов тим всім лісом сюди, йшов в одній футболці. Я не чув би кусали, але сюди зайшов, тут капець. Капець, літають, не дають проходу. Вже хочеться пошвидше звідси вийти, скинути з себе верхній одяг. Бо душно, страшне. Ну, а нам лишилося тут ще буквально декілька місць перевірити. Хочу вже так, аби, ти казав, душа не боліла, що там лишив, не подивився. Шансів, звісно, як завжди, малувато, але дивитися треба. Йдемо подивимося. Народ, чесно кажучи, я думаю, що на сьогодні сюрпризи закінчились. Ну, прийшовши на це місце, це просто щось. Я вам зараз покажу, видати самі щось. Ходіть дивитися. Дачі, приходжу я на це місце. Замітив я там два молоденьких білих гриба. Бачите? Ось такі два красиві. Та й два. Два так два. Два молоденьких. От, став роззиратися. От. Так, тут нічого. Став роззиратися. І тому я замітив ще одного молоденького. Ось такого. Ось. Ну, той молоденький собі, правда? І я тут, коротше, таку встаю. А там, дивіться, шайба. Ось його видите? А там отакий один. Це просто щось. Подивіться, який це грибисько. Один там около нього менший. Ну це ще нічого. Потім я в сторону глиб. А тут дивіться ще яких два. Це просто якийсь сон. Сьогодні. Ви подивіться, це гриби. Я просто в шоці. От тобі маєш. Дивіться. І це ще такий добротний. Ох ти що ти. Нічого собі. Це грибара. Подивіться, який це вимаху. Це просто капець. Тут дивіться біля нього. Мало що менший. Такий біленький, гарний. Взагалі, красунчик. Таких два. Ось цих два я в руку не можу взяти. Тут вже кілограм вкритий гриба. Гарантовано. От.
А тут ще один. Ось такий. Дідька, це шляпус. Це шляпус. Обана. От такий. Супер. Ну що, глядачі, ось така купа у нас получилася. Зараз будемо дивитися до них. З шапками не знаю, червиві. Ну ця дійсно не піде, але ця може й бути і здорова. Якщо що, то кину зараз його в рюкзак. Менше в корзину, більшого заберу в рюкзак. Ну що, гарно лапанули? Ну, попали, що попали. Декілька хвилин і додому з такими грибами. Краса. Ну, ми ще не йдемо додому, ми ще йдемо зараз по інших лісах. І та купа лісу додому, ще один дивиться. Так що, лишаємося, може ще щось повезе. Ну, рибалка сьогодні у нас чудова. Коротше, почистив. Шапок не взяли нічого, червиві до ужаса. А що хтіти такі гриби величезніші і літо? Ну, корінці забрав. Ніжки забрав, бо ніжки чисті. Ось. Що в одного, що в іншого тут пара дирок. Ніжки забрали. Корзина у нас ось така чубезна. От. Краса. Ну що, йдемо. Ще по лісах, ще маємо пакет, рюкзак. Що знайдемо, ще може щось. Ну, а як вже більше не знайдемо, то нам і цього повністю хватає. Повністю набрали, і то досить чудово. Але додому ще дорога далека, так що йдемо ще по лісі дивитися. Все, глядачі, вийшов я з тих дубів. Тепер можна і куртку скинути геть. Бо це капець. Розбираємося, буду хота, йдемо далі. Попали нам ось такі грибочки. На сьогодні перший раз. Ось такий один козарич. І тут такий другий. Ось такий, що тут загнив. Два молоді. Подивимося, може чисті. Ось такого. Йду, глядачі. Чим все ближче до села, тим темніше в лісі. Небо затягає. Ще можемо і змокнути. Йти нам ще, напевно, 2 кілометри лісом. Потім ще кілометр добрий полем. Так що додому ще нам треба десь, якщо йти ніде не ставати. Ну, добре півгодини, мабуть. От. Небо затягло, ось вийшов на світле, бачите. Тільки що недавно сонце світило. Така погода мутна, непонятна. І синоптик передає дощ на сьогодні. Так що він нам, мабуть, і буде. Такий, я собі думаю. Головне би спіти додому, там ниже собі паде. Ну що, глядачі, ось і все. Підійшов тихо, незамітно наш сьогоднішній такий класний, гарний похід до фіналу. Походили майже 3 години по лісу. На годиннику половина 12-ї, я вже майже на виході. Ось, що там буквально. Трохи вже поле, пішов другим боком сьогодні. Так що швидше до поля і додому, бо збирається на дощ. По лісі вже такого нічого не попадало, цікаво. Попадали сироїжки ще де-не-де, голубінки. І то не кращої якості, глядачі. По-моєму, взяв одну або дві. От. Корзина у нас ось така, повнезна, гарна сьогодні, бачите. Краса. Рибалку повністю довольний. А як бути недовольний? Як ми з вами далі біля години тьопали, у нас збирали цих грибів. Ну, може, за якусь годинку часу, хто знає, чи було. Бо попали ми в декілька таких місць, і корзина злетіла, а там вже таке більше ходили. Ну, суперово, суперово. На цьому будемо закінчувати, на цій веселій ноті. Ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна, глядачі. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Па-па. Слава Україні, героям слава. До наступних рибалок.